Вітаю! Сьогодні до нас приєдналася Єлизавета Кротик, журналістка Суспільного, і ми поспілкуємося з нею щодо ситуації в Миколаївській області, а зокрема в селищі Луч. Лізо, розкажи взагалі, що там сталося, яка там ситуація, скільки залишилося в селищі людей? Ось про це, будь ласка. Ну, зокрема, говоритиму не тільки про Луч, там поруч з Лучом є ще село Шевченкове, воно також страждає від постійних обстрілів. Ну, в самому Лучі на минулому тижні залишалося близько 80 людей. Я знаю, що декілька вже виїхало, хтось за допомогою Червоного Хреста, хтось за допомогою інших волонтерів, тому що село постійно страждає від обстрілів, воно знаходиться близько до Херсонської області, і всі снаряди, які прилітають, вони потрапляють або в Лучі, або долітають до Шевченкова. І якщо от пройтись зараз цими селами, то там можна побачити, що всі будинки розбиті, майже в кожному дворі є вирви від снарядів, повилітали всі вікна, багатьох будинків просто немає там верхніх поверхів, бокових таких сторін, кімнат нема. Тобто постійно жителі під обстрілами, зокрема жителі селища Луч, вони живуть в підвалах, в бункерах, вони не відходять від цих бомбосховищ, тому що обстріли просто вони от ніколи не знаєш, коли почнуться, і жителі облаштували собі бомбосховища, і багато з них навіть не піднімаються до своїх квартир. В когось цих квартир вже і немає, тобто вони не хочуть вони все одно їхати з села, залишаються в селі і в цих своїх облаштованих бомбосховищах проживають. Там переважно літні люди, які прожили все своє життя в цих селах, вони не хочуть покидати домівку, тому вони досі залишаються там. В селі Шевченкове ситуація ще більш жахливіша, я би сказала, тому що обстріли там кожного дня, кожну годину з жертвами. До прикладу, після нічного обстрілу в селі Луч є постраждалі. Зараз кількість постраждалих, поранених уточнюється, однак вони є. Так само в селі Шевченкове, туди складно доїхати. Зараз не пускають наші військові навіть жителів сіл. Раніше багато з них приїжджали, там хтось подивитися за господарством, хтось забрати речі, хтось залишався на декілька днів вдома. Однак зараз взагалі нікого не впускають в село випускають, однак не дозволяють заїжджати в село саме через такі постійні прильоти, постійні вибухи. Горить і горіло багато домів, багато жителів, зокрема і моїх знайомих, втратили вже свої дома, тому що коли трапляється такий прильот, стається пожежа, то найчастіше пожежні машини не можуть швидко доїхати, тому що якраз таки обстрілюється село, і під'їзд до села займає там 2 години. За цей час ми розуміємо, що пожежа вже набирає масштабів, і будинок, подвір'я, все згорає. Ну і знаю, що багато зараз з таких сіл, зокрема після 26 травня, коли ворог почав використовувати далекобійну важку артилерію, саме цей піон, він стріляє і по околицям міста, і по самому місту, то от багато жителів таких сіл Миколаївської області почали нарешті виїжджати. Хтось після таких потужних вибухів саме біля свого будинку, хтось просто дослухався до інформації про евакуацію і зараз виїжджає. Тобто ситуація з кожним днем не краще. Ми бачимо, що ворог використовує зараз нову зброю, вона більш потужна, тому що снаряд там один вагою 110 кілограм, і він просто знищує все навколо. Ми знаємо, страждає там Інгульський, Корабельний район, Кульбакіно село, Миколаївське, ну і, звичайно, ті села, які ближче до Херсонщини. Ну ось, ти сказала про те, що там залишилися пенсіонери, а як щодо функціонування, наприклад, аптек, взагалі продовольчих магазинів? Ну, чи є там щось, що їсти людям просто? Чи там з цим катастрофа? Є ліки потрібні, їм привозять волонтери, у них є їжа, там проблеми з світлом. Вони зараз там всі ті бункери працюють на генераторах, і
генератори, ми розуміємо, що для генераторів потрібно паливо, це соляра чи бензин, з цим зараз проблеми. Вони там на останньому паливі включають ті генератори, користуються там годину-дві на день, аби зарядити ліхтарики, зарядити свої мобільні телефони. Зв'язку там немає, дуже рідко можна піймати лайв, якийсь там зв'язок. Вода в них також є, вона не багато її, вона крапає там, я не знаю, в підвалі є водопостачання, воно повільне, небагато, але вони набирають собі воду, їсти в них є. Єдине, я ж кажу, що вони там в постійній темряві, тому що вони в цих підвалах, хтось там позносив з дому свічки, хтось ліхтарики, вони якраз впродовж цієї години, коли включають генератори, заряджають світло. Ну, в Шевченкова взагалі там немає там ні світла, ні зв'язку майже з перших днів. Намагаються комунальники лагодити, ремонтувати, але ви ж розумієте, що внаслідок цих постійних обстрілів воно все знову попадає під ці обстріли, знову все ламається і вже немає сенсу просто щось ремонтувати. Ну, а от люди самі, ось ви сказали, там 80 чоловік залишилося в селі, як вони живуть у цих умовах? Вони вже звикли просто, чи все ж таки просто не хочуть покидати рідний дім, чи нема куди виїхати, чи нема як виїхати, тобто ну, причина, яка вже є? Багато не хоче просто покидати свій дім, вони не хочуть виїжджати, волонтери комусь пропонують. Зокрема, після того, як ми там були, я знаю, що там було два хлопця молодих, там була одна дитина, хлопчик з бабусею, з мамою. Вони не хотіли тоді виїжджати, але після там почались потужні більш такі обстріли, то зараз волонтери їх транспортували до Миколаєва. Далі я не знаю, куди там їх направлять. Однак більшість людей залишається, тому що вони прожили все життя в цих селах. Так, вони в жахливому стані, тому що якщо навіть поспілкуватися з ними, вони плачуть, коли щось розповідають, вони досі бояться всіх цих вибухів, вони ховаються, сидять в підвалах. Однак, ну, більшість виїжджати не хоче. Ну, а настрої які? Патріотичні чи вже такі упущені? Люди вже просто не знають, у що їм вірити. Вони чекають перемоги, вони, ну, ясно, що тут про позитив не можна щось говорити, ну, в них немає там позитива, вони всі пригнічені, тому що вони живуть під постійними вибухами, це не так, як десь там один приліт, другий приліт, там постійно, цілодобово. В них немає настрою, в них немає якогось такого позитиву, однак вони вірять в нашу перемогу і чекають її. Дякую, що поділилася інформацією, бо інформації про таких маленькі селища, міста, їх дуже мало і дуже актуально про них говорити. Я бачу, що ти на роботі, тому ми не будемо тебе дуже довго затримувати. Дякую і до зустрічі, можливо. Дякую, все, до побачення. Бачення.